В Румунії розпочинаються наймасштабніші у цьому році навчання НАТО. Участь у них беруть 11 країн. Усього понад 4 тисячі військових. Тренування під назвою «Шляхетний стрибок» будуть перевіряти швидкість реагування на загрози і рівень взаємодії сил Альянсу. Кульмінацією маневрів мають стати бойові стрільби на одному з полігонів. Це перевірка самих себе, щоб доказати, що ми можемо виконати завдання, поставлені перед нами керівництвом Альянсу. Це вперше, коли саме такий набір вправ буде відпрацьовуватися у Румунії.